Полковника СБУ з численними посвідченнями інших силових відомств, який п'яним скоїв жахливе ДТП, а ще влаштував стрілянину у спальному районі Києва, сьогодні судили. Чи зійде все йому з рук, знає Анна Демиденко. На цих кадрах те, що залишилося від автомобіля Віталія та Олени. День жахливої ДТП вони називають своїм другим спільним днем народження. І очевидці, і самі постраждалі дивуються, як їм вдалося залишитися живими. Він йшов десь 240, не менше, на повному газу. Може, спасло те, що ми були пристегнуті. Автомобіль марки «Хонда» на великій швидкості наздоганяє і врізається в «Шевроле Авео». Останнє 4 рази перевертається у повітрі і падає на дах у кюветі. Ногами на місток був, скажімо так, квадратної форми. Але під час накладання гіпсу було виявлено дуже серйозну гематому на животі. Водієм «Хонди» виявився полковник Конотопенко з чималою колекцією ксив у машині, а також зброєю. Медики тоді зафіксували у чоловіка 1,8 проміли алкоголю. Це одна пляшка горілки. Я прийшов тут. Ви трезвий? Я трезвий. Трезвий. На суд потерпілі в аварії чекали майже рік. Доказів достатньо вини Конотопенка, але я вважаю, що, можливо, якийсь вплив був на слідчих, тому що вони не хотіли розслідувати це провадження. На жодне запрошення до поліції, як, власне, і до суду, Конотопенко не відреагував. Олена впевнена, так би все і вщухло, якби горе-полковник знову не потрапив до новинних стрічок. Минулого тижня п'яний Конотопенко влаштував стрілянину у спальному районі Києва. Півторого десь ночі, мабуть, було. Спочатку прогреміло 4 вистріли підряд, потім таке затишье, ні шуму, нічого, потім опять 2 вистріли і опять затишье. То ви угрожаєте? Угрожаєте? Я нікого не полковник. Я от смотрю, Главне управління розвідки. Ну і що? Я читав, що розвідку ніхто не має права навіть трогати. Після розголосу останнього інциденту правоохоронні служби почали відхрещуватися від свого офіцера. Мовляв, з СБУ його звільнили ще 2016-го, тоді він перевівся в Генуправління розвідки. У Мінобороні теж відкараскались, звільнили ще в березні, але документ не забрали. Непрокоментованим залишається посвідчення МВС. Сьогодні суд нарешті визнав полковника винним у ДТП в серпні 2016-го. Потерпіла сім'я сподівається на відшкодування зіпсованого майна. Машина, до речі, була годувальницею Віталія. Він працював таксистом. Анна Демиденко, Анастасія Богданова, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».